У Немишлянському районі по Салтівському шосе продовжуються роботи з ремонту систем холодного водопостачання. Аварійні бригади КП «Харківводоканал» на місці та оперативно усувають проблему. Замінюємо трубопровод холодного водопостачання 60 пагонних метрів. Трубопровод виконується з якісних, сучасних матеріалів. Це дозволить цим трубам прослужити багато років і не буде аварійних ситуацій. Наші бригади працюють також в різних умовах. Зараз у нас зачастую відсутнє електропостачання, але в наших бригадах є оснащення. У нас є і генератори, і болгарки акумуляторні, тому ми виконуємо роботи в будь-яких умовах. Виконуємо все це для того, щоб в домах була у нас і вода, і працювала каналізація, щоб мешканці наші почували себе комфортно в своїх домівках. Комунальники звітують, працюють у всіх куточках району та виконують різні типи робіт, навіть за відсутності електроенергії. Фахівці нашого району кожного дня виходять на роботу. Виконуємо роботу по обслуговуванню внутрішньобудинкових систем, виконуємо заявки від мешканців. З початку року надійшло 520 заявок різного характеру. Міняли стояки каналізації в квартирах, міняємо стояки холодної води в квартирах, усовуємо залиття різного характеру і по халатності, замінюємо трубопровод також зливової каналізації на технічних поверхах і на етажах в будинках. Заплановано в цьому році виконати поточний ремонт на 36 об'єктах. Це складає 1500 метрів пагонних. З початку року виконали 14 об'єктів, 450 метрів пагонних ми проклали трубопроводу. Також, кажуть, на підприємстві вже працюють над тим, аби підготувати мережі до майбутнього опалювального сезону. Готуємо системи, міняємо запірну арматуру, замінюємо аварійні ділянки в підвалах, прочищаємо каналізацію, профілактичні промивки гідромашинами. А що ж до всіх 9 районів міста Харкова, то звітують на підприємстві, подібні роботи з підготовки до майбутньої зими також проводяться. Ми плануємо 6100 будинків, в 6100 будинків підготувати, виконати ревізію на внутрішньобудинкових системах холодного водопостачання, підготовити внутрішньобудинкові системи господарсько-побутової каналізації і зливової каналізації. В ході цих робот нами заплановано виконати в цьому році великі ремонти у 540 будинках. Приблизно ми плануємо замінити близько 38 кілометрів трубопроводу холодного водопостачання та водовідведення в будинках комунальної власності. На сьогоднішній день нами підготовлена внутрішньобудинкова система холодного водопостачання та водовідведення в 350 будинках. А також в 200 будинках виконані великі поточні ремонти і замінено близько 10 кілометрів трубопроводу. Марія Соловйова, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.